На цій нині забутій Богом і людьми землі за радянських часів знаходився найсекретніший воєнний об'єкт на півдні України – запасний командний пункт штабу Одеського військового округу. Ось що залишилося із деяких об'єктів військової частини. Більшість з них вже майже непридатні для використання за призначенням. Саме на цій багатогектарній землі, що знаходиться в Роздільнянському районі Одеської області, розмістився табір, де проходять двотижневу підготовку школярі з Овідіопольського району. Вони першими відкрили літню зміну. Тут курсанти вчитимуться азам військової підготовки. Нашу знімальну групу зустрічає військовий патруль. Курсанти жестами показують, де зупинити нашу машину. Назустріч з нами юні військовики викликали начальника табору. Знайомтеся, Володимир Миколаївич Василенко. Людина, яка до безтями, у хорошому смислі цього слова, закохана в армію. Це саме він підняв на ноги громадськість, волонтерів, владу на кінець і створив табір по військово-патріотичному вихованню молоді. На Одещині подібних йому немає. Я зустрівся з командуючим військ південно-оперативного командування «Південь» генералом-лейтенантом Серетенко. Він зрозумів нашу проблему, зрозумів нашу пропозицію, він її підтримав. Я зустрічався з командуючим військово-морського флоту Збройних сил України Гайдуком, контрвіце-адміралом. Він теж підтримав цю ідею. Вони нам виділили частину території, вони нам дозволили жити в казармі, дали ліжка, але це все отут прибрали. Це волонтери нашого Роздільнянського району. Це волонтери, це жінки, діти, дорослі і малі, це громадська організація «Громада Роздільнянщини». Тут немає жодної копійки з державного бюджету чи з бюджету Міністерства оборони. Це все за кошти громадськості і за їхні ініціативи. Ми вирішили, що табір має існувати. Ми сьогодні маємо відродити довіру до армії, ми маємо відродити дух, такий патріотичний дух у нашої молоді. Наша молодь – це сьогодні майбутнє української армії. І тому ми робимо ставку, ми, люди, які вже прожили певний вік, ми робимо ставку на патріотичне і військово-патріотичне виховання підростаючого покоління. Тут діти будуть проходити 14 днів військової підготовки. Вони будуть проходити і тактику, і вогневу підготовку, і інші, і медицину, і все інше. Сьогодні табір, оцей, який ви бачите, це приведений руками волонтерів, жителів нашого району, нашого міста, підприємців, бізнесменів, але дооблаштований вже цими хлопцями, які вже третій день сьогодні служать. Я вдячний всім, хто приїхав сюди в цей табір служити. Я їм завжди підкреслюю, коли ми закінчуємо день, перед одвоєм я кажу, що ви найкращі. І вранці, коли піднімаємо, я кажу, ви найкращі, тому що вас всього 18 чоловік, але ви приїхали з усієї області 18 чоловік. То ви найкращі не тільки в своєму районі, в своїй школі, ви найкращі в області. І вони мають гордитися цим званням, ну, курсанта військово-патріотичного табору «Український опір». Ми всі мають шеврони, ми їм купили. Волонтери, всім допомогли нашити ці шеврони. І хлопці тут пройдуть, я розумію, важко, але де ж в наш час легко, вони закаляють свою волю, силу волі. Хлопці, от третій день, вони молодці. Я вважаю, що вони молодці, і все в нас буде добре. Я вдячний за підтримку цього табору і адміністрацію вашого району, Овідіопольського району, Маклашевського, безпосередньо Олега Вікторовича. Він підтримав, він мене вислухав, він мене зрозумів, він підтримав і він дав сюди дітей. І сьогодні тут 3 педагоги і діти з вашого району, Овідіопольського району. Це є початок. Сьогодні ми відкриваємо, можливо, таку, якщо ви такі високопарними словами говорите, ми відкриваємо історію патріотичне виховання в всій Одеській області і навіть в Україні. Таких таборів в Одеській області немає. У військових кажуть, що один в полі не воїн, тож начальнику табору Володимиру Миколаївичу Василенку допоміг в усіх організаційних і господарських питаннях виконуючий обов'язки голови Овідіопольської районної державної адміністрації Олег Вікторович Маклашевський. Він людина, яка проходила становлення в армії, має вищу військову освіту і тривалий час працював з Василенко в Роздільнянському районі. Сьогодні кращі діти Овідіопольського району залучені до цієї великої події. У них сьогодні відбулося таке урочисте відкриття. Я сподіваюся, що це нас побачать і почують інші райони Одеської області, і цей табір стане дійсно таким міжрайонним і великим. Велика справа, дуже велика подяка всім волонтерам, які приймали участь у облаштуванні цього табору. Дуже велика подяка підприємцям Овідіопольського району, які приймали участь у тому, щоб наші діти змогли сюди поїхати, в цю військову форму і мати змогу бути присутнім 14 днів для того, щоб відчути трошки українського патріотизму і бути майбутніми воїнами, захисниками нашої вітчизни. Я всім дуже дякую, дуже велика подяка всім небайдужим і сподіваюся, що це не остання наша подія і ми будемо робити такі акції надалі. З курсантами військового табору встановлений тісний взаємозв'язок через керівника громадської організації «Патріоти Овідіопольщини» Олексія Григоровича Дідора. Ідея прийняття участі дітей нашого району в цьому таборі належить виконуючому обов'язки голови нашої районної державної адміністрації Маклашевському Олегу Вікторовичу. Він запросив нашу громадську організацію «Патріоти Овідіопольщини» для допомоги в організації та збору коштів для цього військово-патріотичного виховання, а також відпочинку наших діток. Дякуючи підприємцям нашого району, а також різним підприємствам, була зібрана вже певна сума коштів, які були спрямовані на придбання форменого одягу для діток, а також забезпечення їх нормального харчування трьохразового в цьому таборі. І також хотілося б звернутися і далі, тому що ще треба буде багато коштів, це тільки розпочинається все. І хотілося б звернутися до інших підприємців, а також небайдужих жителів нашого району, які могли б теж виділити якісь кошти і підтримати цю дуже гарну патріотичну ідею виховання наших дітей. У будь-якій серйозній справі, яка організована на громадських засадах, на превеликий жаль, чекати допомоги від держави не доводиться. І, дякуючи Богу, в нас на Україні ще не перевелися люди, які надають посильну допомогу в добрих справах. Іван Васильович Заберей та Юхим Михайлович Малкуш – підприємці, які вклали чималі кошти на ремонт колишньої солдатської казарми. Придбали будівельні матеріали, відремонтували стелю, дах, підлогу. Хочеться, щоб просто діти були чим-то зайняті, щоб вони не шастали по вулицям, щоб були при ділі. Бачу, в них інтересно їм. І хочеться зробити, щоб воно було добре. Що вам було безпосередньо? Чим ви допомогли конкретно? Ну, практично тут все робили. Своїми, да? І кришу робили, і воду проводили, і шлагбаум варили, допустим, все робили, допустим, уборку території. Я приобрел спортивный инвентарь, в частности, теннисный стол, беговую дорожку. И это еще не все. Я надеюсь, что я еще здесь хочу поставить им боксерские принадлежности, для того, чтобы они запомнили проведенное время в этом лагере и взяли какой-то навык, какой-то опыт. Может быть, не все, но кто-то из них возьмет это к себе близко к сердцу и будет в дальнейшем по месту жительства заниматься теми видами спорта, которые, душа будет лежать у детей. Это, конечно, у меня у самого 5 душ детей, 3 внуков. Тоже занимались и занимаются по сегодняшний день спортом. Поэтому я хочу, чтобы эти дети находились здесь, где они находятся, чтобы они впитали в себе тот патриотизм и тот дух, которые здесь воспитатели им прививают. И в дальнейшем, чтобы они из поколения в поколение, чтобы передавались хорошие, положительные традиции. Щоденний побут курсантів військово-патріотичного табору розписаний по годинах: підйом о 6 ранку, прибирання в казармі, потім хлопців на власноруч змонтованому умивальнику проходять водні процедури. І протягом цілого дня заняття, заняття і ще раз заняття. Викладачі з Великодолинської школи №1 Василь Георгійович Людський, Новоградківської школи Ігор Іванович Мікрут та Молодіжницької школи Юрій Анатолійович Різнюк працюють з майбутніми воїнами від підйому і до команди «Відбій». Не дивлячись на те, що обстановка тут далека від домашньої у всіх відношеннях, юні патріоти з Овідіопольського району почуваються тут досить впевнено. Їм подобається крокувати по плацу, щодня вдягати військову форму, ходити в наряди по кухні, по казармі, нести цілодобову караульну службу. Цього дня в їх житті наступив особливий час. Сьогодні хлопці прийняли присягу на вірність Україні, її народові. Клятвенно звучать слова з вуст оцих ще зовсім юних хлопців. Деякі з них вже сьогодні обрали майбутній життєвий шлях і бачать себе офіцерами Збройних сил України. Юні патріоти виконали державний гімн України. Так, ще їм, юним браттям-українцям, усміхнеться доля. З нагоди прийняття присяги курсантів військово-патріотичного табору привітали виконуючий обов'язки голови Овідіопольської районної державної адміністрації Олег Вікторович Маклашевський, військовий комісар Роздільнянського району Олег Іванович Номировський, депутат Роздільнянської районної ради, волонтер Микола Донисіян, представники церков Роздільнянського району. За козацькою традицією священник, військовий капелан отець Олег окропив свяченою водою юних вояків з тим, щоб з цих хлопців ні шаблі не брали і кулі минали, щоб росли справжніми патріотами України.